Четвертий день у Парижі тривають Олімпійські ігри 2024. Після дводенної тиші нарешті першу медаль для України – бронзову – виборює Ольга Гарлан у фехтуванні. Програючи у напруженій фінальній боротьбі кореянці Чой Себін 5-11, Ольга Гарлан зуміла перевернути поєдинок на свою користь, завдавши суперниці 8 уколів поспіль. І здобула першу таку довгоочікувану для України медаль. Це вже п'яті Олімпійські ігри для Ольги Гарлан і п'ята олімпійська медаль. Завершився третій змагальний день перемогою у другому колі української тенісистки Еліни Світоліної. Свою боротьбу проти потужної американки Джесіки Пегули Еліна розпочала з поразки, але два наступні сети були за українкою, де вона переграла шосту ракетку світу та пройшла до 1/8 фіналу Олімпіади. Серед найвищих досягнень за перші три змагальні дні є п'ятий результат національної чоловічої збірної зі спортивної гімнастики у фіналі командного багатоборства. Невдалою стала ця олімпіада і для волинянки Яни Беломоїної, яка виступала у маунтинбайку. Стартувала першою серед волинських спортсменів 28 липня і була знята на передостанньому колі та завершила гонку на 26-й позиції. Як зізналась спортсменка, ця траса була найшвидша з усіх, де вона виступала. І четверті в її кар'єрі Олімпійські ігри завершили з найгіршим результатом. 30 липня представники національної збірної України будуть змагатись в 9 видах спорту. А найближчі змагання, де виступатимуть волинські спортсмени, стартують 1 серпня. На 20-кілометровій дистанції спортивної ходьби за медалі боротимуться Олена Собчук та Марія Сахару. Старт і фініш відбудуться біля Ейфелевої вежі. Тож підтримуємо наших олімпійців, а ми продовжуємо слідкувати за виступами української збірної та інформуватимемо про нові здобутки і перемоги. Ольга Яцюк для новин на часі.